ми сьогодні говоримо про ті червоні лінії, які ми хочемо сказати президенту Зеленському, що якщо от ми ці лінії переступимо, це буде велика біда для України. Саме на зустрічі у нормандському форматі 9 грудня. Вам слово, пані Ірина. Дякую. В цій студії у Львові прозвучала безпрецедентна думка, що з агресором треба домовлятися. Тобто серед нас сидять капітулянти. Говорити. Тому, шановне товариство, я хочу нагадати Черчилля. Чи домовлявся Черчилль з Гітлером? І яку позицію мав Чемберлен? Чемберлен спонукав до перемовин. Черчилль категорично відкинув перемовини. І Черчилль сказав оцю знакову фразу. Коли обираючи між війною і ганьбою, ви оберете ганьбу, то врешті-решт отримаєте і ганьбу, і війну. Я не закінчила. Це, власне, те, що ми отримали. І війну, а тепер ще й отримали у вигляді блазня ганьбу. Бо ця ганьба – це коронація його на посаду президента спочатку 31 березня, а потім 21 липня. Це найбільша катастрофа. Це свідчення глибочезної моральної деградації українського суспільства і кризи. А тепер наша історія. Це я порівнювала з Черчиллем, Чемберленом і так далі. Сьогодні є 21 листопада 2019 року. А я дозволю собі, шановне панство, завести вас у 100 років тому. У 21 листопада 1920 року, коли армія УНР перетнула Збруч. Це був початок програшу наших національно-визвольних змагань. Але українці не знищенні і не здоланні. І це не зі сфери віри. Це зі сфери знань про нас, я стверджую. Тому віра – це у стосунках з Господом. А ми говоримо про категорії політичні, там, де треба мати глибокі історичні знання. Тому 21 листопада не 1920 року, а 21 листопада 1921 року. Другий зимовий похід на чолі з генералом Тютюнником в Україну. Для того, щоб визволити Україну від більшовицької орди. Для мене «зе» – це необільшовизм. Для мене «зе» – це орда. Для мене «зе» – це продовження політики партії регіонів. Що відбулося? 356 воїнів армії УНР було знищено під базаром. Перед тим було знищено 400 воїнів, розстріляно. Проводимо аналогію далі. Іловайський котел. Іловайськ. Загинуло 360 воїнів. Це якщо брати увесь період Іловайського котла, якщо брати до уваги той найстрашніший день 24 серпня, це 200 воїнів. Скажіть, будь ласка, чи тоді, коли розстрілювали воїнів нашої армії УНР, не пішов етап примирення з більшовиками? Пішов. Хто перший тоді з тодішніх політиків почав вести перемовини з нашим одвічним ворогом Московитом? Наша війна з Московитом почалася з Володимира Суздальського князівства з 1169 року. Хто перший почав з ними домовлятися? Вибачте, мені страшно називати прізвище цього чоловіка, бо прізвище дуже шановане, та ще й професор. Та ще й у нас тут викладав у Львівському університеті. Але його прізвище – Михайло Грушевський. Саме він за спиною Петлюри, який казав, що воювати треба до останнього патрона, а не домовлятися. Я не говорю про інший спектр Міхновського, до прикладу. Він домовлявся з більшовиками. Що дали перемовини професору Грушевському з більшовиками? Його зарізали на операційному столі у 1934 році. 7 мільйонів українців замордували голодом.
Практично вся українська інтелігенція була винищена у страшний і дикий спосіб. Це ціна перемовин з агресором. Тобто розмова з агресором має бути тільки одна. Перше – максимальна розбудова Збройних сил України. Максимальне фінансування Збройних сил України. Чи ухвалений бюджет України на 2020 рік свідчить про те, що ми збільшуємо фінансування Збройних сил України? Запитання риторичне. І останнє. Мета теперішніх воїн – не перемогти збройно. Мета теперішніх воїн – інтегрувати жертву в своє ідеологічне поле. Що ви чуєте від клоуна про ідеологію в Україні? Вони змінили нещодавно свою ідеологію від якогось лібертіанства, вони тепер назвали себе соціалістами. Вони змінюють свої ідеологічні переконання, якщо вони їх мають, як брудні шкарпетки. Це нещасні люди, які не мають ні цінностей, ні світогляду, ні принципів, ні ідеалів. Пані Ірино. Вони називаються бремянщики. Друзі, це говорить Львів. Ми працюємо в прямому ефірі, чуємо всі думки. Роман Феденяк, відповідайте від дуже представників коротко. Влади. Коли пані Ірина говорить про такий сценарій і говорить про те, що насправді те, що зараз пропонує президент, є поганим, це є капітуляція. На жаль, ви не пропонуєте нічого іншого. Альтернативи ви не пропонуєте. Альтернатива, шановні друзі, ми наступна. Альтернативу запропонували в 2014 році. Та коли ви не чуєте, то що вам давати закінчити? Ви і так вже закінчили, як слуги народу. Це є війна. І я хочу наголосити всім в студії і тим, хто нас дивиться. Це є війна. І там будуть помирати не такі, як ви, а будуть помирати молоді хлопці. Треба не помирати, мого треба віку, перемагати. А ви чого Романа, не на війні? Я ви вам пішли, пояснюю. Вам я вам пояснюю. Я вам я навчаю ще, пані Ірино, доброго дня. Років. Я ще навчаюся. Ви призумного віку. Я ще навчаюся. Це не означає, дня. Чого ви не пішли добровольцем. Я вам пояснюю. Оце моїх 49 колег ласка, я загинуло. Ні, дайте, будь ласка, я закінчу. 49 моїх побратимів загинуло. Альтернатива, яку ви пропонуєте, це є вбивство, це є війна. Ні, я пропоную перемогу, а ви пропонуєте капітуляцію. Тому ми не пропонуємо капітуляцію. Без орієнтирів, без цінностей. Ідіть це скажіть тим мамам, які повідправляють. Яких зараз діти є в зоні, ви в зоні війни. Пам'ять тих, які скажіть загинули. Тим, скажіть це тим мамам, які є зараз в зоні війни. Пам'ять тих людей, що не потрібно розведення, що не потрібно, що пане не Роман, потрібно Роман, говорити, пані Ірино, не потрібно говорити про завершення Роман. Війни. Ірино, ми не завершення. Скажіть це, будь ласка, тим мамам, які відправили своїх синів туди. Ірино Фаріон, я вас дуже прошу.